Ми проводимо перевірку відповідно до дотримання протипандемічних заходів у спортивних закладах. Тому можна ваше керівництво, щоб нам представитися і провести перевірочку. Перший заклад, до якого нагрянула з перевіркою Держпродспоживслужба, розташований по проспекту Поля. У спортивному клубі двері не зачиняли і не ховалися. Одразу запросили прогулятися по залах для занять і показати, як дотримуються протиепідемічних правил. Дорожки у нас працюють всі через одну, що виходить як метр півтора-два, а то навіть найбільше у нас розстояння між клієнтами було. Тренажери так же само, у нас наповняємо зали зараз дуже, як бачите, не дуже велика, хоча по регламенту 10 квадратів на одного чоловіка, зал 320 квадратів. Тож можна знаходитися 32, але у нас насправді там 12-15 чоловік максимум, коли знаходиться. Дезінфектори на кожному кроці, паперові рушники у вбиральнях, обов'язкове провітрювання приміщень та дистанція між спортсменами. Такі правила зараз невід'ємна частина роботи спортивних клубів. Крім того, прибиральниці щодві години обробляють всі поверхні антисептиками. Я протираю все, на чому сидять, на чому навіть ці самі дивани, все, в основному поручні. Відвідувачі дотримуються усіх правил, кажуть, розуміють важливість встановлених обмежень. Деякі навіть на біговій доріжці та тренажерах у захисних масках. Використовуємо це все, маски, дезінфекції. От в цьому залі все з цим нормально. Бачу, як кожні 10-15 минут уборщиця протирає кожен інвентар. Результатами моніторингу тренажерного залу Держпродспоживслужба задоволена. Фахівці відзначають, зауважень не мають, лише рекомендації працювати так і надалі. В даному закладі дотримуються всі протипандемічні заходи, починаючи зі входу і закінчує, можна сказати, санвузлом. Да? Є в наявності всі дезінфектанти, є в наявності бумажні рушники. Наступна зупинка рейду по спортивних закладах міста – жіночий фітнес-центр. Тут на перевірку не чекали. Завадити увійти Держпродспоживслужбі не мали права. А ось перед журналістами двері зачинили. Ну, смотрите, я вас не маю права не пустити, так як общественне місце. Я вас не маю права не пустити. Ви можете подивитися, але я нічого можу, все нічого не коментувати. Тобто я можу походити сама по залу? Зйомку я вам не розповім. Я зрозуміла. Наталя Горіла перевіряла заклад сама. Каже, порушення є. Основні – відсутність спеціальних урн для використаних засобів індивідуального захисту та недостатня кількість паперових рушників у санвузлах. Є питання і до процедури проведення температурного скринінгу. Адміністратор, яка проводить температурний скринінг як працівникам, так і відвідувачам, вона не володіє навиками проведення цього заходу. По-друге, це температурний скринінг, який проводиться працівникам, він не відмічається. За результатами моніторингу Держпродспоживслужба оформила протокол та запросила керівництво закладу до них наступного тижня. Якщо за цей час виявлені порушення не усунуть, на адміністрацію клубу чекають штрафні санкції. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».